Харківський міський голова одужує. Геннадій Кернес сидить у візку і в курсі всіх харківських справ. Намагається керувати містом, вказівки підлеглим надсилає інтернетом. Вижити після такого тяжкого поранення – диво, кажуть ізраїльські лікарі. Це один випадок на мільйон. Далі про це наші кореспонденти. Складна багатогодинна операція, яку провели в госпіталі Рамбам провідні ізраїльські фахівці з вогнепальних поранень, дала свої результати. Геннадій Кернес уже пересувається у візку і зустрічається з журналістами. Тим часом у Харкові оприлюднили перші версії того, що з ним сталося. Слідством на теперішній час висунуто ряд версій скоєння злочину, серед яких розглядаються і такі версії, як замах на вбивство скоєний у зв'язку з професіональною діяльністю Кернеса Геннадія Адольфовича та замах на умисне вбивство скоєний із помсти за протидію сепаратистам. У моєму розумінні це чиста імітація, тому що якщо опрашувати тільки моїх сослуживців, я вважаю, що слідство має вести свою роботу по суті. Потому что, знаете, как говорят, средь бела дня, когда стреляют, это же не первая стрельба в городе Харькове. Да, я надеюсь, хоть последняя. Не минуло й місяця з моменту тяжкого поранення у спину, а Кернес уже керує містом дистанційно. Такі у нас були великі плани, програми, але ми розуміємо, що сьогодні не на должному рівні є фінансування. В тому числі я інтересуюсь, як обстановка, я маю в виду, життя, безпечність і взагалі. Про те, як відбувається весь процес, розповідають його підлеглі. Я знаю, що проводиться совещання, де включається телефон на громкову зв'язку, що це типу селектора, і так проводиться совещання. Є інтернет. Жителі ж Харкова, як і раніше, обговорюють подробиці замаху на свого мера. В преддвірі всіх подій, які у нас відбувалися в Харкові, от ці всі виходи на площадь, то я, як би, да, вірю. Вірю, що було. Я вірю в це. Насторожує багато чого, але я вам об цьому говорити не буду. Я вірю лично, що було покушення, ну, у всякому випадку, убедительно вони все це показують. Лікарі у прогнозах на одужання мера більш ніж обережні. Кажуть, куля пошкодила хребет, тож наслідки можуть бути непередбачуваними. До тих пор, поки наблюдається улучшення состояния, функціонального состояния больного, йому продовжують реабілітацію. В той момент, коли його состояние перестает улучшаться, то прекращают реабилитацию. Но мне известны случаи двухлетней реабилитации с достижением каких-то очень весомых результатов. Виконавців і замовників замаху наразі не встановили, а лікарі точно не готові сказати, коли ж мер Харкова зможе залишити Ізраїль і повернутися на робоче місце. Борис Іванов, Сергій Ослендер, телеканал Інтер.